Привіт, друзі! Люблю спонтанні ефіри, коли в мене є настрій, є чим поділитися. Зараз в мене ще темно, ще навіть не світає. За окном величезний такий місяць, а я буду готуватися до класного продуктивного дня разом з вами. Я зробила свій догляд, очищення, тонізування, нанесла сонцезахист і ще зустріла якогось лютого комара сьогодні вночі. Ні, не сьогодні, брешу, пару днів вночі, і от бачите, є таке запалення. Це не є прищик, це є укус, і я маю алергічну реакцію. Тож, не дивлячись на те, що я прокинулася така собі червоненька, блискуча, вся в весняночках, сьогодні я хочу підготувати себе до класного дня і зробити це разом з вами. Через 20 хвилин, коли в мене всмоктується весь мій догляд, я беру звичайну косметичну серветку, тому що дуже ще спекотно, знаю, що і в Україні ще спекотно, і промокую надлишок свого догляду. Сонцезахисного крему я наношу дуже багато, тому що це важливо, не може він покрити потреби вашого обличчя, якщо ви нанесете його зовсім трошки. Промокоди в нас зміняться завтра. Хочу нагадати, що в нас там дуже розкішний промокод на всі-всі масочки, дівчата, для обличчя і на недорогі тоніки. Я беру зараз базу під макіяж. Коли якийсь дуже серйозний день або коли я працюю з клієнтами, я використовую базу під макіяж. База Fit Make Up, вона дуже чудова. Вона одночасно і зволожує, і матує шкіру. Тож я її наношу на все обличчя. Бачите, я відношусь до теплого кольорного типу, тому дуже скоро червонію. Але я люблю тональний крем, він в мене тримається цілий-цілесенький день. Для того, щоб тональний крем не всмоктувався, ми мусимо дати хороше очищення, тонізування, зробити всі свої масочки ввечері, і тоді буде все краще. Бачите, в мене шийка, як часто в дівчат буває, вона світліша за декольте, і я люблю використовувати на неї теж тон. Я беру тональну основу в спреї, тому що вона дуже довго тримається і не збирається в складочку. Я поки для себе, дівчата, вирішила, що я його буду використовувати лише на шийку, тому що, власне, він стійкий. На обличчя мені мало криючої властивості його, тому що я маю дуже багато веснянок, а ще й таке красиве запалення. Тобто я зараз беру цей чудовий пензлик, беру тон медіум, середній, наношу на пензлик і розподіляю його по шийці. Розподіляю його по шийці, тим самим я згладжую колір і мої кільця Венери стають менше помітними, а ще тіше те, що протягом дня він буде дуже гарно триматися, не дивлячись на спеку. Дівчульки, якщо ви не така конопата, не така різнобарвна, як я, якщо ваше обличчя рівномірне і ви любите невагомий тон, він вам може дуже-дуже сподобатися. Що я роблю? Я люблю, щоб тональний крем був блискучий. Так, я знаю, що по минулих тенденціях тональний крем мусить бути матовий. Деякі дівчата, які дорослі до мене приходять на курси макіяжу або на макіяж, вони люблять шкіру матову. Отже, якщо ви любите матову шкіру, власне, цей засіб вам дуже-дуже підійде. Він невагомий, його можна наносити під очі. Я люблю блискучі. І дуже багато часу тому я проходила курси своєї колеги. Я дуже люблю купляти курси колег, тому що малесенький нюансик, який я можу пізнати там, я можу поділитися з вами. Тож я дізналася про такий чудовий спосіб, що тональну основу брати, ви запитувалися, як обирати, прикладаєте баночку до обличчя і дивитесь, щоб вона максимально була схожа на ваше обличчя, коли вони в склі, наприклад. Якщо вони в тюбіку, треба видавити, нанести на нижню частину щоки, так, щоб не відрізнявся тон від шийки. Я зазвичай використовую 8 і 11 відтінок, я їх змішую. І так мені вистачає на цілий рік, повний в мене є асортимент відтінків. Ближче до осені 8-ка, ближче до літа в лютому десь 11, тобто я їх маю 2. Зараз на них теж будуть промокоди будуть, як завжди, в Вайбері. Що я роблю? Я беру трошечки 8-ки,
Трошечки 11-го. Зараз в мене 11-го менше, ніж вісімки. Я їх змішую, так от, на долонці. Звичайно, можна використовувати палітру для змішування. Вони також є у нас в наявності. Якщо ви любите все по красоті, то може бути. Далі я капаю одну капельку дорогоцінної олійки сюди. Бачите, в мене дві вийшли. Нічого, в мене шкіра суха, мені можна. Якщо шкіра жирна, все-таки одну капельку. Змішую на руці. Це ліфтинг тон від Чинічита. Це такий дуже класний тон зі світловідбиваючими фільтрами, який, знаєте, що робить? Він не має блискіток в своєму складі, але він відбиває якось так дивно світло, що ті дівчата, які люблять робити селфі, фотографії, вони виглядають напрочуд гарно. Для того, щоб тон не всмоктувався в обличчя, нам потрібно з вами гарно зволожити і поживити шкіру. Тому що якщо шкіра голодна, вона інтелекту не має, киці мої, тому вона їсть все, що їй дають. Тобто вона буде з'їдати з вашого тонального крему зволожуючу частинку, поживну частинку і буде лишати на вашому обличчі лише попіл такий. Ми ніколи не перекладаємо на тональний крем функції коректора. І оцей чудовий укус під оком я вам буду показувати, як я буду закривати власне коректором. Бачите, я починаю тонуватися з тих часточок обличчя, де ніколи не буває зморшок. Тобто нижня третина щоки, щічки, тут не буває зморшок. А власне ту ділянку під очима, ділянку носика, ділянку носокутного трикутничка, носогубного трикутничка я тоную в останньому порядку. Бачите, за рахунок тонального крему личко вирівнюється. Так, всі теплі дівчата схильні до почервоні, а холодні дівчата схильні до оливки, до пігментації, до синців під очима. Тому, бачите, почервоніння, з ними можна боротися. Це не є нічого такого складного. Так, я нанесла тональний крем. Так, я затоную трошечки шкіри довкола очей. Для цього я вже візьму менший пензлик. Я обожнюю для тонування використовувати пензлик 3012. Це пензлик від Vops. Він дуже зручний, він сильно економить час. І коли я з вами не спілкуюсь, коли не болтаю, то моє тонування займає дуже мало часу. Тепер я беру дрібніший пензлик. І вже буду тонувати ділянку довкола очей, внутрішній кутик очей. Тобто буду трошечки підлазити на ті діляночки, де у мене не виходить підлізти більшим пензлем. Отак от, тоную все-все-все і підлажу до оченят. Є. Це ще поки тональний крем, це ще поки не коректор, тобто тонке нанесення, зволоження за рахунок суміші олійки і тонального крему. Що робить олійка? Вона запобігає збиранню нашого крему тонального у зморшках, не отруює зморшки. І вона сама по собі, ця олійка, яку я додаю в тональний крем, дає добову норму вітамінів. Особливо вітаміну Е для нашої шкіри, що є дуже-дуже корисно. От бачите, вже власне обличчя виглядає більш доглянутим. Знаєте, коли художник малює картину, він завжди полотно тонує, та перед тим проходиться по полотну для того, щоб його вирівняти. Так і ми, художники, ми спочатку готуємо базу. Зараз в мене коректор 6-й, я його обожнюю. Буду робити в чорних відтінках. Бачите, я обрала собі, в мене така плюс-мінус ділова сьогодні історія, то я обрала собі платочок з чорним, буду використовувати чорні відтінки, не бійтеся. Знаєте чому? Тому що ми завжди використовуємо, 99% дівчат використовують чорну туш. Тому використання чорних відтінків на очах завжди виправдане. Коректор я люблю носити з собою, особливо коли спекотно, тому що ми не можемо робити зановане тонування. І тепер я наношу на ті діляночки коректор, де мені треба усунути більше недоліки на шкірі.
Я люблю рум'яна. Деякі дівчата кажуть, що забагато. Не знаю, я дуже люблю рум'яна. Зараз ви подивитесь на моє перевтілення. Я беру трошечки. Зараз це в мене LBSI. Такий собі персиковий відтінок. Я ставлю його на щічки. Адже рум'яна мусить там, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Дамо вам промокодіки на рум'яна. Тепер я беру пензлик для тонального крему. Я іноді трошки більше підлажу під око, але бачите, там укус, тому я не буду цього робити. І трошечки замульговую. Так, в мене на обличчі SPF, тому я такими не витираючими, а прикладаючими рухами вимульговую рум'янець в свою шкіру. Також можна за рахунок спрею, наприклад, взяти трошки більше темний відтінок, або взяти більш темний коректор і за рахунок спрею зробити собі більш лізячне обличчя. Я люблю, дівчата, кремові коректори. Зараз поясню чому. Кремові, тональні кремові, тому що коли ми беремо сухий коректор для обличчя, ми от вибираємо його в магазині, він нам здається не рижий. Починаємо наносити на скули, він починає рижіти. Далі що відбувається? Зараз за моє обличчя ви сприймаєте брови, очі. Якщо я поставлю акцент на губи, то ви будете бачити цей трикутник. Якщо жінка має грубше обличчя, таке велике обличчя, і коли вона ставить отут на скулах собі рижу пляму, то вона привертає увагу, і замість трикутника ви вже бачите п'ятикутник. Тобто ніхто не знав, що в неї велике обличчя, але шляхом нанесення коректора вона привернула до цього увагу. Тому я люблю або взяти 29-й відтінок від Чинічита. Не знаю, чи він є в наявності. Дівчатка можуть теж на нього дати знижку. Або більш темніший спрей. Просто питання в тому, що спрей містить мінеральні фільтри. Вона ще дуже спекотно. Тому я візьму спрей з сонцезахисним фільтром. Але якщо вам від цього сонцезахист не потрібен, то 29-й дуже красивий, носибельний, холодний коричневий відтінок, який якраз не приверне увагу до вашої корекції. А я нанесу спрей, тому що у нас все-таки ще цю діляночку, тут дуже часто бувають пігментні плями, хочеться додатково захистити. Тому я спрейчиком раз нанесла, бачите, виходить якби тінь, не коректор, а така тінь, і я ще собі додатково захищаюсь від сонечка. Ох, як мені не подобається ця пляма під оком, ну це треба пережити. До речі, чим старше ми стаємо, тим від висипки, від укусів, від подряпин в нас гірше загоюються травми. Це означає, дівчата, що наша шкіра зменшила швидкість регенерації. І якраз для збільшення швидкості регенерації в нас є дуже хороші маски. Маска з альфа-гідроксильною кислотою, маска з вітаміном С, маска антіакне. Вони всі містять кислоту. Маска з вітаміном С має аскорбінову кислоту, яка розчиняє мертві клітини на поверхні. Маска антіакне має саліцилову кислоту, яка не тільки заспокоює шкіру і загоює наші висипки, вона ще додатково розчиняє мертві шари епідерміса і кличе наші клітини на поверхню. А сама омолоджуюча – це маска з альфа-гідроксильними кислотами. Я беру пудру FixUp, ми теж дамо на неї промокод для вас. Вона абсолютно прозора. І зараз я вимкну світло. Тож, коли я запудрюю обличчя, в мене стають менш видимі перепади, і бачите, і носогубочка виключається. Я вимушена працювати з лампою, тому що в мене ще досить темно на вулиці. У нас 7 година ранку. Бачите, вимкнула світло на чолі. Така собі прозора пудра. Має м'який пензлик білочка. Теж, дівчата, сьогодні я вас порадую промокодами на декоративку. Очі відволічуть, красиві очі відволічуть від висипки, від оцієї хрінушки під оком. Звичайно, відволічуть. Ми зробимо красиві з вами очі і будемо відволікати. Добре, тепер ми переходимо з вами до очей. І я завжди використовую базу під тіні. По-перше, коли ми використовуємо тіні, ми мусимо знати, що тіні – то хімічна сполука, їх роблять з пігменту. Тобто тіні – це пігмент.
І тому іноді буває таке, що ви купляєте палітку в одної тої торгової марки. Ну, давайте я вам покажу, наприклад, іншу палітку. Наприклад, ми купляємо паліточку і даємося диву, чому, наприклад, коричневий лягає не так добре, як персиковий, або, наприклад, цей колір лягає інакше, ніж цей колір. Це все просто. Для того, щоб отримати один відтінок, змішуються одні хімічні сполуки. Для того, щоб отримати другий відтінок, змішуються інші хімічні сполуки. Тому те, що тіні тримаються по-різному, це абсолютно нормальна історія. Для того, щоб захистити свою повіку від цієї хімії, я використовую базу під тіні і вам раджу. Тіні незалежності від спеки будуть триматися цілий день. Що ми робимо? Ми обов'язково промокуємо нашу повіку і зовнішній кутик промокуємо сухим ватним диском. Це для того, щоб зняти надлишок. Вже наш крем попрацював, та? Ми забираємо залишок крему. І беремо виноградне зернятко. Це напрочуд економічний засіб. Просто напрочуд економічний засіб. Вам його вистачить десь на півроку при щоденному використанні. І отакими от рухами наносимо на рухому повіку і на границю між рухомою і нерухомою повікою, там, де в нас тіні беруться в складочку, і на зовнішній кутик. Раз, от сюди, раз, нанесли. Друге око прикладаючими рухами цак-цак-цак, зовнішній кутик. І ось виноградне зернятко вистачає на дві повіки. Я вам завжди кажу, очі краще зберігти, ніж відновити. Туди не можна нічого вколоти, не можна наносити щільні креми, бо вони викликають набряки. Тому база під тіні ще один захист для нашої повіки. Ми нанесли і тепер ми обираємо тіні. В залежності від вашої ситуації, від нашого настрою, від ваших планів на день, ми обираємо тіні, які будемо використовувати. Є такий безпрограшний варіант. В мене є палетка. Вона, коли новенька, вона виглядає дуже симпатично. За що я її люблю? Це те, що вона має велике люстерко, таке от зеркало, величезне зеркало має. І вона м'яка, тобто, якщо ви її десь впустите, вона магнітна, але основа в неї м'яка. Якщо ви десь її впустите в аеропорті чи де, то у вас тіні абсолютно не розіб'ються. Тіні можна міняти, вставляти туди те, що вам потрібно. В мене тут найносибільніші тіні, які я використовую, і рум'янки. Це прозорий, а відтінок 04, 49 і 21. Я зараз беру прозорий і хочу вам зауважити. Чим щільніший пензель, тим щільніше нанесення. Чим пухнастіше пензель, тим пухнастіше нанесення. Я поки наношу і скажу вам, у нас вже відзнявся 48-й урок в нашій школі макіяжу, онлайн-школа. Вона, доступ ви будете мати до неї безкінечний. Продажі ми закінчимо, коли дознімемо 50-й урок. І далі буде інша школа, але вже 50 уроків за 20, дивіться, в нас 1000 гривень коштує 50 уроків, тобто 20 гривень урок. Там 50 дівчат, на яких я показую макіяжі і все-все докладно для вас розказую. Тому хто хоче подивитися не на мені, а на різних кольоротипах, на різних віках шкіри, будь ласка, долучайтеся, пишіть в коментарях курс макіяжу, і мої дівчата вам більш подробно про це розкажуть. От ми наносимо на рухому повіку. Ми її висвітлюємо, але зовнішній кутик тут от, ми залишаємо лисим, тобто не покриваємо тінями, тому що в нас є правило, чим товстіший шар, тим гірше тримається. А ще є одне правило, кожен наступний шар наноситься гірше попереднього. Тому якщо ви тут нанесете світлий відтінок, тут от, то ви вже не зможете нанести туди гарнесенько темну тінь. Тому я наношу на середину повіки. Це прозорий колір, якщо його наносити пухнастим пензлем. Щільнішим пензлем дає таке красиве, світящеся покриття, робить повіку чистішою, погляд робить яснішим. І тепер я беру такий пухнастий пензлічок і буду наносити його. Я уявляю, де в мене вже будуть темні тіні. І от довкола я вже наношу пухнастим пензлем для того, щоб границі
цих тіней вже були розтушованими. Тобто тут він вже не дасть ніякого кольору, але дасть функціонал. І тут хитромудрі дівчата задають мені питання, чи можна замість прозорої тіні використовувати пудру. Однозначно скажу ні, тому що у пудри є функціонал, за який ми всі її любимо. Пудра всмоктує надлишок сального секрету. Пудра, ви іноді пишете, якою пудрою можна закрити пігментні плями? Якою пудрою можна закрити почервоніння? Ніякою. Це не функціонал пудри. Пудра – це страж нашого макіяжу, вона його тримає, тому вона не мусить того робити, на що ви від неї розраховуєте. Зараз ми будемо тут наносити темні тіні. Якщо ви не знаєте, як красиво це зробити, ви можете попередньо зробити ескіз за рахунок рідкого олівця. Тобто це як ми викройку робимо. Знаєте, перед тим як сукню шити, ми викройку з тканини робимо. Так само цей рідкий олівець, раніше у нас були звичайні олівці, а тепер такий коричневий олівчик, але в баночці. Ми зробимо з вами ескіз. Чому добре робити рідким олівцем, а не тінями, тому що його ми можемо підтерти, поправити пальчиком, що не можна з тінями. Я зазвичай своїм студентам на курсах кажу, ви не мусите торкатися вашу повіку тінями, тому що коли ви ще не задоволені, тому що ви зафіксуєте свій ескіз і він вже рухатися не буде. Тому ми от зараз робимо свій ескіз, робимо кутики більш темнішими. Це Токадомра, код в неї 566, теж вистачає на все життя. Її можна змішувати з тональним кремом, отримуючи коректор, такий, як я на скулу показувала. Або можна коректор купити окремо, наприклад, номер 29 від Чинчта. Дівчат, на все, що є на складі, мої дівчата долучаться, дадуть вам промокодик. І дивіться, як я красиво підкреслила зовнішній кутик. І тепер я можу закріпити це тінями будь-якого кольору. Зелений, фіолетовий, коричневий, сірий. Неважливо, який ви придумаєте, можна наносити на коричневий, бо коричневий є базовий колір. Бачите, я не вийшла за цю діляночку. Сказала чорний і передумала. Бачите, вже кольоровий заходять. Це ж жінки такі, а що робити? Тепер беремо на друге око. Тут трішки треба буде покрутити ручку. Ставимо на друге око. Теж не в... Ой, красота, да? Бачите, та й годі. Оп, бачите, як він добре витирається. От я вам продемонструвала. Тобто, якщо ви зробили якийсь кіноляп, ви можете абсолютно спокійно собі забрати пальчиком з повіки, там, де ви начудили. Ставимо ескіз на друге око. Може, фіолетовий все-таки, а? Повеселимося. Зелені очі, можна зробити жовто-блакитне, синьо-жовте, де прапор. Жовтий, правда, буде складно вже поверх бежевого вставити. От, бачите, як добре. Ви зробили ескіз, він вам сподобався, а далі можете фіксувати тінями. Знаєте, я на курсах макіяжу дівчатам спочатку давала олівцеву техніку. Тобто вони оце все вибудовували мені олівцем. А потім, коли вони навчалися вже робити олівцем, я їм давала рідкий олівець. Знаєте, що вони мені казали? Женя, нащо ти нас мучила звичайним олівцем? Я кажу, дівчата, це як на курсах водіння. Ви вчитеся на механіці, а потім з дуже дивиною дізнаєтеся, що є автомат. Тут так само. Це автомат в сфері макіяжу. Це не механіка, а автомат. Окей. Класно. Можна навіть лишити коричневий. Можна навіть лишити коричневий. Ну що? Тепер можна ще раз перестрашитись. Якщо ви боїтеся, що будуть плями, якісь чіткі границі, берете ще раз пухнастий пензель, берете ще раз прозорий відтіночок і прозорим відтіночком проходитесь по краю для того, щоб у вас наступні тіні вже лягли розтушовані. Фіолетовий. Давайте попробуємо все-таки фіолетовий. Давайте. Фіолетовий я зараз піду візьму. В мене є такі дуже красиві тіні. Зараз я вам покажу.
Сипучки від чиї так. Дуже красиві. Перший це такий Мерехтливий, просто білий з жовтим. Тут трошки меліса пальцями полазила, звісно. Жовтий дуже люблю, дівчата. Другий, це такий, знаєте, персиковий з золотом. Дуже красивий на хайлайтери, на рум'яни, на повіку. Третій, от шостий. Шостий ми сьогодні візьмемо. Четвертий, п'ятий це сірий, дуже класні. Знаєте, да? Найходовіший 26-й, це наш біло-персиковий відтіночок, такий білий-оранж, найходовіший відтінок. Бежевий 24-й, дуже красивий, просто тілесний беж. дуже красивий. 23. Третій, попелясто-рожевий. Дуже красивий сірий, але з таким легким пеплом. Попелом троянди, 29-й, бірюзовий з золотком. Експериментувати. Восьмий я люблю теж цей коричневий. А, прийдеться мити руки. Бачите, які красиві хаки коричневі. Слухайте, а давайте. Все, не буде фіолетового, хочу восьмий. Тут в мене, бачите, яка імпровізована студія. Вона знаходиться в мене вдома. Я поки ще люблю працювати вдома, тому що можна поєднати із вихованням дітей. І, власне, таку собі імпровізовану студію зробила. В нас вже нарешті стало світленько. Бачите, Який місяць, не знаю, побачите ви чи ні. Там є такий величезний, величезний місяць сьогодні. От, ну що, повертаємося до макіяжу. Такі тіні завжди покривати сухими. Якщо ви не хочете, щоб розмазалися, так, абсолютно вірно. Такі тіні завжди будемо покривати сухими, задля того, щоб вони краще трималися. Тепер я беру восьмий відтінок. Такий от. Ну, носибельний дуже. Вам буде навіть корисно подивитися, тому що деякі дівчата фіолетові не ризикнуть. А ось корисно. Бачите, я набрала. І з неробочої сторони я забираю або об серветку, або об сухий ватний диск, задля того, щоб не сипалось під очі. Тільки з одної сторони в мене тіні. Тепер прикладаючими рухами я наношу ці тіні на свій ескіз. Ой, красиво! Такий коричневий, холодний, без рудого. Базовий відтіночок і потягну його чуть-чуть на розкішний такий коричневий. За рахунок того, що тут є бежевий і тут є бежевий, у мене виходить хороша розташовка. Вже туди, коли я піднімаюся наверх, вони не беруться. І такий красивий коричневий колір. Добре, друге око. З неробочої сторони треба трошки почаклувати, вивернути руку. А що ж робити, бачите? Мене всі дівчата на курсах макіяжу казали, як жалко, що ми не циклоп. Мене так гарно вийшло намалювати одне око, як повторити друге. Симетрію ми Дивимося дивимося. завжди не в маленьке зеркало, а зеркало ще на відстані витягнутої руки. Я це завжди кажу в курсах. Дівчат, якщо вам цікава тема Макіяжу, то я вам раджу все-таки, поки є така цікава ціна, 1000 гривень за 50 уроків, повірте, дівчата його дивляться як цікавий серіал, тому що там всі учасниці розказують про свої фантазії. А в мене тут от веснянка. Вона потрапляє на шляху тіней. якби я Якби я дуже з вами довго не говорила, то в мене би вийшло це ще скоріше. Ще один відтіночок. І це якраз оцей білий персиковий. Він в мене є по окремості. До речі, кому подобається, він є в таких великих баночках. Нам тут перехід треба влаштувати. Беру трошки менший пензличок і нанесу на оцю ділянку біло-персиковий відтінок. Це для того, щоб була класна розтушовка. ніколи не Розтушовую тіні, я переходжу з одного кольору в другий. виходить красиво. У мене є чорний такий довкола очей колір.
Але якщо у вас його немає, я би вам радила тут от поставити вирівнюючу лінію. Тобто поставити трошечки чорний. Чорний відтінок, знаєте, я вам скажу, що завжди на лампі і на звичайному світлі різний варіант. Але знов таки, оскільки я почала робити дуже рано і дуже темно, тому лампа. Намочити треба в воді, якщо ви сама себе малюєте, можна облизати пензличок. Та звідки, ти будеш десь в потязі, в літаку шукати ємкість з водою? Не будеш, не брешіть, ні мені, ні собі, не будеш. Беремо чорну акварелю. Таку от штучку, не знаю, здається, вони вже з'явилися в продажі, це в моїх дівчат дізнавайтеся, і трошечки підкреслимо зовнішні кутики. Тому що макіяж це не є колір, макіяж то є форма. Дивіться, яка різниця класна. А? Обожаю акварельну воскову підводку, тому що вона дуже класно розташовується. Навіть якщо ви косоруки і у вас сіпнеться рука, то ця підводка тушується просто неймовірно. Хто не любить малювати нижню повіку, деякі дівчата не люблять макіяж нижньої повіки, на цьому етапі можна завершити тушу. Прямо вже на цьому етапі і низ не рухати. Зараз я намалюю ще низ, покажу вам, як це робиться. Зараз я завершу макіяж тушу. Пінцет візьму з собою в машину. Знаєте, я зараз не бачу зайвих волосинок, але коли в машині я відкриваю дзеркальце, я помічаю, що я як той орангутанг, що в мене стільки волосся під бровами, що їх треба терміново забрати. У мене з собою зазвичай немає пінцету, і я сиджу і грущу. Тому зараз я собі поставлю пінцетик на видне місце, щоб не забути висмикнути зайві волосинки, бо при такому освітленні їх абсолютно не видно. Нижня повіка може бути будь-якою. Якщо б в мене, наприклад, на шийному платочку були якісь кольори, можна було повторити їх на нижній повіці. Можна повторити зелений на нижній повіці, якщо у вас зелені очі, бірюзові, якщо бірюзові, блакитні, якщо блакитні, або в тон одягу, якщо у вас очі, знаєте, коричневі очі називаються у візажистів неколірні. Тобто, якщо вам хочеться, наприклад, підкреслити коричневий, ви берете якийсь відтінок в одязі і додаєте його на нижню повіку. От мені щось зеленого захотілося. Можна і так лишити. Дивіться, вже дуже симпатичні очі. Хочу вам показати трошечки при повному освітленні, як воно буде виглядати. Потім будемо з вами продовжувати. Дивіться, абсолютно інша картинка. Абсолютно, тому що там все-таки лампове світло, а тут зовсім інша історія. Так, тут у мене весняночки, вкусило щось, але в цілому на повсякдень дуже і дуже симпатично. Краще зачиситися, звичайно. Клас, поїхали ми зелений робити, правда? Поїхали. Показала вам автозасмагу. І бачила таку ж автозасмагу в звичайному магазині. Потім зніму про це окремий ролик. Я вам показувала автозасмагу, вона мені дуже сподобалась. Я нарешті стала трошки засмаглою, бо я не хочу засмагати. І побачила в Меркадоні, це такий супермаркет продуктовий, але в ньому є косметика, теж автозасмагу за 3 євро. І теж рукавичка є, і всі справи, коротше, дівчульки, я її купила. І що ви думаєте? Липка, яка там на війна. Отак згинаєш лікоть, в згині діктя липне. Сідаєш до стула, липне. А в мене не було часу помитися. Коротше, зла не добра, дівчата. Не на всьому, що написано автозасмага, то є хороша автозасмага. Беру яскраво-зелений олівчик. Ви запитуєтеся одразу, що то є таке? То є Міора, я її купила на виставці в Балоні. Олівець номер 08 називається Лайм. Не знаю, чи він доступний в продажі. Я такого не бачила в Україні. Отакий яскраво-зелений. І пам'ятаєте, існує правило в колористиці, що протилежні кольори, які наносяться один на один, нейтралізують один один. І оцей зелений дуже добре нейтралізує мені почервоніння. Не можна наносити, коли от у мене червона сльозова. У мене ж не червоний білок, у мене червона сльозова. Тому, коли я наношу, нейтралізується. Але якщо у вас червоний білок, не експериментуйте з тим. Білки стануть
ще більш червоними, це не буде гарно. Тепер я беру темніший зелений олівець і буду підкреслювати кутики, такі от більше до хаки. Зовнішні кути, пам'ятаєте, тут в мене стоїть база під тіні. Якщо вона не буде стояти, оця саме ділянка називається, дівчата, критична ділянка. При посмішці у нас там зустрічаються верхня і нижня повіка, і в цій ділянці в нас зазвичай розмазуються тіні. Тому тільки базу під тіні. Тільки базу під тіні. Не експериментуйте дуже. До речі, дівчата вікові, дорослі дівчата, не беріть базу під тіні з бежевим відтінком, тому що вона в собі має в складі пігмент, вона дає додатковий шар на повіці, і наша повіка більше видає зморшок, тому тільки прозора база під тіні. Дослухайтеся вже до старої тітки Сови, бо я пробувала любе голубе. Ці бази, які мають бежевий відтінок, вони підкреслюють зморшки. Зелений. Ну і, звичайно, розтушувати і зафіксувати тінями. Розтушувати можна, звичайно, ватною паличкою. Розтушувати можна пензликом, але тут є в складі ще аплікатор. Я чуть-чуть розтягнула. Є. Тепер я обведу прозорим і зафіксую зеленим. Я завжди обвожу прозорим. Дивіться, як класно виходить. Та? Вже в нас якась цікавинка з'явилася в макіяжі, з'явився зелений. Поговоріть зі мною. А, я знаю, що вам цікаво. Кажете, що затамовуєте подих і дивитесь. Але все одно покоментуйте що-небудь. Може, питаннячка задавайте. Та, я беру прозорий. На всі тіні від студіо буде знижка. На оці палеточки буде знижка. Ви собі можете обрати ті кольори, які вам до вподоби. Зараз вам красивий зелений покажу від студіо. Я вже не знаю, куди я така красива піду. Але бачите, як я і до вас ходила в ефір, і свій день зробила кольоровим. Прозорий. Може піду. Не бійтеся, що Трошки вкралося зеленого, зараз воно повернеться. тепер зелені Тіні. номер 12 від V-Studio. Такі красивулечки. Матові, дуже насичений, концентрований. Взагалі V-Studio дуже. Для мене це оптимальний варіант макіяжу. Дякую, дуже гарно. Потренуйтеся, ставте на відео, тренуйтеся. Хочете більше, долучайтеся до курсу. Мені буде приємно. Знаєте, як я той курс придумала? У грудні, десь 6 числа, в мене з карточки зняли 1700 євро мошенники. І в понеділок мені сказали, що Приватбанк не може повернути, тому що був введений CVV-код. І що, типу, я сама дура, сама винна, десь ввела на якомусь сайті CVV-код, і за рахунок того, типу, дала дозвіл на використання своїх грошей. І я була на курсах іспанської, в той момент біля мене з'явилася дівчинка-коуч. Я взагалі щось таке, знаєте, останнім часом дуже насторожено починаю відноситись до всяких спеціалістів, які хочуть залізти в мозок. От. І вона мені сказала, щоб я виконала те, що я давно хотіла. Коротше, я запустила курс і ляпнула, що 50 уроків зроблю. А я живу за кордоном, і я в цьому місті мало кого знаю. І це виявився для мене такий експеримент знайти 50 дівчат в країні, де ти майже нікого не знаєш. Де... Я тоді ще й півроку не жила в Аліканте, розумієте? І це, звичайно, зараз ми завершуємо цей курс, але він вийшов напрочуд цікавий. Всі гроші мені таки повернули. І ті дівчата, що купили курс, я ті гроші, дівчата, відправила нашим хлопцям, Бо кожна, хто придбав курс, вже прийняли участь трошечки в в допомозі нашим хлопам. я ставлю вам чесно, що ви класно Посприяли. то гроші повернули. Повернули, курс я відзняла. І тепер ви маєте, ті, хто придбали, мають безмежний доступ до нього. Але потім я Закрию з ним щось коротше. Тому що 50 уроків за 1000 гривень це, звичайно, якась чудня чудною. 20 гривень за урок. І скільки роботи. класний. Які волохаті, красиві очі. Все, губи абсолютно неважливо, які. Єдине, давайте ще трошки почухаємо брови. Я візьму спочатку просто щіточку.
Оскільки в мене дуже інтенсивні очі. Я візьму 49-й відтінок. З чинічти. Його дуже добре використовувати для денного макіяжу, смокі, я вам багато з цим показувала, такий оливковий. І пензликом трошечки прогуляюсь. Щоб вони стали більше доглянутими, але не дуже акцентованими. Вона в мене вигнута, показаний мій такий характер. Такий примхливий. Я чуть-чуть її заокруглю, ці ділянці. Просто пройдуся пухнастим пензликом по бровах. Чуть-чуть голівочки підпудримо. Там в мене дірочки, як у багатьох дорослих дівчат. Цей 49-й може бути і для очей, і для брів. Розкішний, я на ньому дуже багато смоки показую. Помаду і понеслась, правда? Є. Гарно. Зелений, правда? Дуже красиво. Вийшов у нас і зелений, і коричневий. Тепер я візьму 503 або 506 або 502. А помада від Ві Студіо. Три кольори бежевих Ві Студіо є. Всі кольори класні. Є м'ятний, є такий більш тілесний. Хто в нас м'ятний? Мені здається, 503. Так, 503 ментоловий. Дівчат, вони всі три бежеві, всі три дуже красиві, а 503 ментоловий. Єдине, знаєте, гелеподібні помадки не змогли зробити в вигляді помади, тільки в олівці, тому що вони мають таку дуже дивну, класну структуру. Вони дуже стійкі, не дивлячись на те, що вони блискучі. Знайомство з цією торговою маркою у мене якраз почалося з цих помад. І я закохалася в них з першого погляду. Я на виставці в Києві купила собі червону і цю. 504 в мене любима і ця. Маленькі губи, дівчата, ці ментол. Дивіться, який колір. Підрум'яний і такий класний ментол. Боже, як я мрію, щоб оцей укус пройшов, як він мене муляє, тим більше, знаєте, коли ти йдеш на публіку, ти візажист, і в тебе така цятка під оком, прийдеться коректор брати з собою і дивитися за те, щоб він не відкривався. Все, дивимося при денному світлі. Дякую вам, що були зі мною, тому що при денному абсолютно інакше, дивіться. Класно. При денному світлі абсолютно інакше виглядає, ніж при лампах. З'являються об'єми. Покажу вам тінюхи ближче. Нема тут товстого тонування, тобто тон такий напівпрозорий. І отак виглядає при денному світлі. Вже розсвіло. Починали, було темно. Якщо вам подобається подібний контент, ви хочете вивчати, досліджувати макіяж і косметологію разом зі мною, ставте лайк цьому відео, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні ефіри і до зустрічі!